Лукашенко знову побачив загрозу з боку України, хоча напередодні це заперечував. Друг Путіна навіть скликав секретну нараду. В цьому випуску я розкажу деталі, про що на ній йшлося і чому Лукашенко знову злякався диверсантів. Друзі, ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор, до справи. Частіше за Олександра Лукашенка, мабуть, не перевзувається ніхто. У білоруського узурпатора знову загострення. Йому вкотре привиділось диверсанти. Лукашенко зібрав велику нараду, яку повністю присвятив питанням безпеки. Все, що там було озвучено – секрет. Але, звісно ж, деякі заяви з'явились у ручних ЗМІ Лукашенка. Про що ж говорили? Платівка грала та ж. Лукашенко заявив, що ситуація навколо Білорусі дуже складна. Мовляв, під боком НАТО нарощує війська. І от-от нападе. А от ще й диверсанти з можливими теракторами спокою не дають. Зацитую. Відкласти цю нараду ми не могли. Обстановка нас змушує реагувати на ту ситуацію, яка складається. Тому було доручено уряду в силовому блоку підготувати серйозні заходи на кордоні з метою недопущення на територію Білорусі різного роду диверсантів. Останнім часом такі випадки почастішали. Тому я хотів би почути вичерпні пропозиції щодо протидії. Кінець цитати. Головне слово дали керівнику білоруського КДБ Івану Тертелю. Той заявив, що має дані розвідки, і вони невтішні. Каже, ситуація навколо Білорусі загострюється неймовірно. Схоже, це й хотів почути Лукашенко. Вже після наради його ручний КДБшник Тертель розповів ЗМІ, про що говорив за зачиненими дверима. Зверніть увагу, як він пояснює загрози для Білорусі. Далі процитую. Це пов'язано, по-перше, з темою бойових дій на південному напрямку. І з цим все зараз пов'язано. І друге, не припиняються спроби дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Це насамперед центри за кордоном, які планують цю діяльність за підтримки безпосередньо кураторів, зокрема, з числа іноземних спецслужб. Кінець цитати. Про загрозу з боку міфічних іноземних спецслужб ми чуємо давно. Нічого дивного. Але на початку керівник білоруського КДБ повідомив про загрозу на південному напрямку, тобто з боку України. То що, виявляється, наша армія в уяві Лукашенка і компанії планує вторгнення до Білорусі? Лукашенко змінив свою риторику вже вдруге за тиждень, як міняв її до того. Лише минулої п'ятниці білоруський диктатор божився перед своїми виборцями, що не хоче воювати. Ба більше, заспокоював їх, що ані Україна, ані члени НАТО нападати на Білорусь не планують. Давайте пригадаємо його ж слова. Ось цитата. «Ніхто на нас нападати не збирається, у тому числі українці та й західники, з якими я зустрічаюсь, вони мені кажуть, Олександре Григоровичу, пане президенте, до вас ні українці, ні поляки не збираються». Кінець цитати. То що ж змінилось за ці кілька днів? Невже Лукашенко знову буде роздувати уявну загрозу з боку ЗСУ чи військ НАТО? Можливо, білоруський диктатор вкотре використовує цю риторику перед зустрічю з Путіним? У заявах Лукашенка є певна закономірність. На власну публіку він нишком каже, що загрози немає і війни не хоче. Але перед делегаціями з РФ чи Путіним він піднімає ставки. На думку аналітиків із Інституту вивчення війни, таким чином Лукашенко намагається уникнути повномасштабної участі своєї армії у війні Путіна проти України. Мовляв, і своїх загроз всередині вистачає. А тому віддати своїх людей чи територію для ведення бойових дій боїться. Адже моментально втратить владу, яку й так узурпував. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте ставити вподобайку. Зустрінемось!